тоді, коли наші діти були ще зовсім маленькими, моя доця Оля і Лесін син Остап, вони були зовсім маленькі, і для них ми написали пісню, тому що вони страшенно шкодили, ми ніяк не могли їх заспокоїти, і лише пісня їх заспокоїла, бо це був також зимовий вечір, такий, очевидно, вогкий, холодний і сумний, як сьогоднішній, але та якась така світла надія в цьому вірші ми прочитали, і вона залишилася з нами. Сьогодні ми пригадали цей вірш, такий дитячий, прекрасний. Отже, літо красне минуле. Красне є мене.